Отже, вітаю вас, друзі. Розберемося спочатку з причинами різкого похолодання в Україні. Отже, внаслідок специфічної синоптичної ситуації, коли над значною частиною території України розташовувалось поле низького атмосферного тиску або ж циклон, відповідно і напрямок повітряних потоків зараз, буквально минулої ночі, змінився, і з півночі та північного заходу до нас почало надходити холодне повітря, тобто повітряні маси родом аж з півночі Скандинавії. І саме тому вітер у нас посилився, температура повітря почала знижуватися. І вже сьогодні таке от різке похолодання відчутне саме в північних, і, зокрема, на Київщині областях, і також на заході і в центрі країни. На південь та схід це похолодання дістанеться вже на завтра. Воно там буде все-таки трішки менш відчутним, але загалом температурний фон знизився вже по всій території нашої країни. Тож прямо зараз ще поглянемо на наш поточний прогноз погоди, щоб мати уявлення, наскільки знизились температурні показники у столиці, як буде розвиватися ситуація надалі. Отже, на сьогодні в нас дійсно вже така різка відчутна зміна погоди. Якщо буквально останніми днями ще температурні показники були значно вищими, то сьогодні погода різко набула осіннього характеру, похолоднішало у столиці, і тож цей сильний поривчастий вітер також спостерігається від самого ранку. До речі, нагадую, що щодо вітру сьогодні по Київщині у столиці, зокрема, навіть випущено штормове попередження першого рівня небезпеки, тому що вітер сьогодні має таку швидкість велику і окремі пориви навіть можливі до 15-20 метрів за секунду, тому, друзі, беріть до уваги. Щодо температури, то вона, як бачимо, зовсім невисока, близько 15 градусів. І загалом впродовж однієї доби температура знизилась аж на 7 градусів. Тобто сьогодні у нас денні максимуми загалом дуже невисокі. І також ще сьогодні у нас можливі невеликі короткочасні дощі по території Київщини. Це не будуть сильні зливи, сильні грози, ні, але щось ще невелике може накрапати. Ну і не забуваємо про те, що сильний поривчастий вітер ще утримається до кінця доби. Саме він ще й посилює наше відчуття прохолоди. Температури надалі, як бачимо, будуть стриманими. Тобто поки що на спеку ми точно не очікуємо. Це похолодання затримається практично до середини наступного тижня. Ця холодна повітряна маса буде стаціонувати над Україною. Відповідно, на якесь значне тепло поки що очікувати не варто. Звичайно, що коли вітер вщухне, на сонечку буде така доволі комфортна погода. Але все одно, як бачимо, температури вже будуть значно нижчими, ніж останніми днями. Ну і ситуація з опадом. Завтра у нас погода без опадів, в суботу невеликі дощі можливі, і надалі знову буде переважати погода у столиці без опадів, тому що знову буде змінюватись синоптична ситуація, з заходу вже буде підходити антициклон, який є загалом запорукою сухої погоди. Саме тому вже буде переважати у більшості областей нашої країни суха погода. Але все-таки значно прохолодніша погода. Бачимо, що вже, ну, справді погода набула осіннього характеру. Зокрема, звертаю вашу увагу, що у нічні години вже в нас з'являються такі от низькі температури, як 7-8 градусів із позначкою плюс. Тобто ночі вже будуть дуже прохолодними, друзі, беріть це до уваги. Але навіть і в денні години температури поки що будуть не надто високими, в межах 15-17 градусів із позначкою плюс. Тобто сміливо можна заявити, що перший тиждень вересня буде прохолодним практично по всій території України. Ну і за попередніми прогнозами, деякі зростання температури можливе аж з середини наступного тижня, навіть аж з наступного четверга. Тобто налаштовуємось на прохолодну погоду. Сподіваюся, ви вже встигли змінити гардероб і сьогодні не замерзли, тому що дійсно така от різка зміна погоди в нас трапилася впродовж однієї доби. Наразі, друзі, це всі синоптичні новини. Ще побачимось з вами, і я сьогодні буду моніторити столичну погоду, тому поки не прощаюсь. Дякую тобі, Саша. З нами була професійна синоптикиня Олександра Хала.